свічі могутні, зійму до неба я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу я любов. Нехай твоя любов завжди сповняє моє серце знов. Серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай мій спів і душі лунає. Кожне серце нехай спізнає, твоя не минає. Твоя любов, немов ріка, як височінь могутній вір, зійму до неба я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов. Нехай твоя любов завжди сповняє моє серце. Серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай спів і душі лунає. Кожне серце нехай пізнає, що твоя желаю, жизнь свою тебе.
любий святой, прости, Господи, за всякие прегрешения. Успокоюсь и познаю я, что ты Господь. Укрепится снова сердце мое лишь рядом с тобой. Скажешь мне, и я пойду. Каждый Жизнь теперь.
подяка за жертву, за кров. Слава тобі за це, Господь. Вся слава наповнює землю. Все творіння співає тобі. Ти святий, ти вічний. Ісус.
Ми хочемо отримати від Тебе більше сили, більше Твоєї любові, більше милості, Господь. Пролий її в наше життя, Господь. Ми просимо. Ми всім серцем, розумом, душею всі віддаємось Тобі. Наповнюй нас. Те, щоб ми не вийшли з цього місця пустими. Наповнюй нас своєю любов'ю, благодаттю, милістю. Славлю Тебе, Господь. Поклоняюся силою всею.
Алілюя, Господь, поклоняємось Тобі в цей ранок всім нашим духом, всім нашим єством, розумом, силою. Господи, поклоняємось Тобі. Возвеличуємо ім'я Твоє вище всякого імені. Будь прославлений, будь звеличений, Господь, Бог наш. Востань, Господи, хай розсипляться всі вороги Твої. Востань, Господи, в силі, в славі, в благодаті Твоїй. Вся честь і вся хвала належить Тобі, Господь. Алілюя. Ми піднімаємо наші руки, Господь, і благословляємо ім'я Твоє. Піднімаємо, Господь, наші руки і благословляємо велике і святе ім'я Твоє. Алілюя. І хто Ти, велика гора, Ти рівнина. Хто Ти, велика гора, Ти рівнина. Алілюя. Ми віддаємо Тобі, Господь, всі проблеми, всі потреби. Господи, і ми просимо, очисти нас і освяти нас кров'ю Ісуса Христа. Ми приходимо до престолу Твоєї благодаті завдяки Твоєму імені. І ми в Тобі, Ісус Христос, і в ім'я Твоє, Господь, ми просимо Батька Небесного. І Господь, Ти дивишся на нас, як на Ісуса. Алілюя, алілюя. Возвеличуємо Тебе, Господь, даємо Тобі всю славу, даємо Тобі всю хвалу. Алілюя. Давайте будемо молитися за нашу землю, за Україну. Господь, ми молимося за Україну. Ми молимося, Господь, за цю землю, яку Ти дав. Господи, сьогодні, коли багато говориться про цей край, Господи, сьогодні, коли є багато роздумів, сьогодні, коли є багато питань, Господи, ми підняли наші руки. Давайте піднімемо наші руки і просто будемо проголошувати Божу волю для цієї землі. Господи, ми проголошуємо Твою святу волю для України. Господи, хай Твоя воля здійсниться над цією землею. І ми призиваємо, Господь, Твої суди і Твою праведність на цю землю і на цей край. Ми молимося, Господь, щоб цей народ, люди, які живуть на цій території, вони шукали Тебе, жили для Тебе і служили Тобі, Господь. Боже, щоб не була просто релігійна набожність, але щоб було пошук Тебе, Господи, і служіння Тобі. Ми молимося, Господи, за Київ, який цими днями відзначає свій день народження, Господи. Ми молимося, благослови столицю України. Благослови це місто, Господь, Твоєю благодаттю, Твоїм Святим Духом. Ми молимося за Київ. Поставте, будь ласка, карту Києва. Господи, Твоя благодать хай буде над цим містом. Господи, особливо, Господь, в ці дні, коли буде проводитися чемпіонат з футболу. Ми молимося, Господи, щоб була Твоя особлива благодать і був Твій захист над цим містом. Господи, благослови тих, хто сюди приїде. Благослови євангелізацію, Господь. Благослови цю місію, яка організовувала євангелізацію дорожчі за кубок. Господи, хай футболісти, вболівальники, які приїдуть в Київ, в Донецьк, в Харків, в Львів, Господи, хай вони відчують Тебе. Хай вони зустрінуть з християнами в українській землі. Господи, і ми руйнуємо всякі задуми і плани дьявола нажитися на цьому чемпіонаті через гріх. Господи, проституцію. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо Твою волю над Києвом і над Україною. Господи, хай всяка нечисть і всяке зло забирається з нашої землі. Давайте піднімемо наш голос. Просто скажемо, Господи, хай всяке зло і всяка нечисть забирається із цієї землі. В ім'я Ісуса Христа. Забирається із Києва в ім'я Ісуса Христа. Господи, Твоя воля. Господи, Твій план. Твоя благодать і Твоя сила. Господи, хай буде над цією землею і над цим краєм в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо Тобі, що гей-парад в Києві не відбувся. Господи, ми дякуємо Тобі. Давайте дамо Богові гарячі оплески. Це перемога все-таки. Це перемога все-таки. Алілюя. Господи, і ми молимося, щоб ніколи не було гей-параду в Києві і в Україні.
Ми молимося, Господь, щоб ніколи не був прийнятий закон про одностатеві шлюби в Україні. В ім'я Ісуса Христа. Господи, хай буде Твоя охорона і хай буде Твій захист. І дай милість тим людям, які хворі, Господи, на цю хворобу. В ім'я Ісуса Христа. Дай їм покаяння і дай їм свободу. І ми молимося, Господь, за уряди Сполучених Штатів, Голландії і Канади. І за їхніх послів, Господи, дай, щоб вони не впроваджували в Україні, Господь, цей гріх. Дай їм покаяння і спасіння. Господи, дай особливе відкриття послу Сполучених Штатів, який виріс в християнській сім'ї. Господи, щоб він не йшов на компроміс. Щоб він не йшов на компроміс в ім'я Ісуса Христа. Алілюя. Алілюя. Поклоняємось тобі, Господь. Поклоняємось тобі. Пророкуйте на Київ. Пророкуйте на Київ. Підніміть ваші руки і пророкуйте. Що ви бачите? Що Бог вам показує? Говоріть слова пророчі на це місто. Можливо, там ваш будинок десь, ваші сусіди. Пророкуйте. Пророкуйте. Говоріть пророче слово. Звільняйте пророче слово. Алілюя. Алілюя, Господь. Ми молимося, ми молимося, ми пророкуємо, Господь. Твоя благодать, Твоє покаяння, Твоя сила. Господи, спасіння наркоманів, спасіння алкоголіків. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Звільнення від залежності і прокляття. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Розширення, Господь, Твого царства. Утвердження Твого царства в Києві. В ім'я Ісуса Христа. Алілюя. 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 В дусі пророкуй, пророкуй, що ти бачиш? Пророкуй в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Господь, ми призиваємо Твоє ім'я над Києвом. Твоє ім'я вище, Господь, купола Печерської лаври. Твоє ім'я вище, чим родина мать. Твоє ім'я вище, Господь, вище всякого імені. Над Києвом, Господь, Твоя рука і Твоя милість хай буде. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Останнь, Господи, в силі і в славі над цим містом. Останнь, Господи, в благодаті Твоїй. Алілюя. Слава, слава Тобі, Господь. Алілюя. Господь, я молюся за нужди, які є в цьому залі. Господи, за людей. Боже, Твоя благодать, Господь, хай буде в ім'я Ісуса Христа. Ти знаєш, Господь, кожне серце, яке прийшло. І, Господь, особливо ми молимося за тьотю нашої сестри Марини. Марина, а як її звати? Я просив написати листочок, будь ласка. Напиши, будь ласка, сюди листочок, я не чую. Алілуя. Як звати? Майя Васильівна. Церква Дура. Давайте помолимося за Майю Васильівну. Вона в Івано-Франківську. Щоб Божа благодать була з нею. Давайте піднімемо наш голос і наші руки. В неї така проблема, вона чує голоса. Але коли церква молиться, то ті голоса уходять. Давайте ми призовемо ім'я Ісуса Христа. Господь, ми молимось за Майю Васильівну в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо Твоє ім'я над Маєю Васильівною в Івано-Франківську в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо кров Ісуса Христа над Маєю Васильівною в ім'я Ісуса Христа. І ми приказуємо цим голосам і цим духам відійти, відступити від неї раз і назавжди в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Всякий нечистий дух. Хай відступить від неї. Давайте піднімемо наш голос. Піднімемо наш голос. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса. Хай всякий нечистий дух відступить. Хай всякий нечистий дух відступить. В ім'я Ісуса Христа. Господь, я проголошую Твою силу і Твою владу в житті Майї Васильівни. Сьогоднішній ранок, сьогоднішній день я проголошую, Господь, Твоє ім'я. Твою силу і Твою владу в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа.
в ім'я Ісуса. Свобода повна, повна свобода. Ми розруйнуємо всяке прокляття і всяку причину, Господь, хай буде забрана з її духа, душі і тіла, яка дає доступ цим духам приходити, цим голосам. В ім'я Ісуса Христа я запрещаю вам голоси. В ім'я Ісуса Христа я забороняю вам голоси. В ім'я Ісуса Христа я проголошую силу Божу і Божу владу в життя Майі Васильівни. В цей ранок і в цей день, відтепер і навіки, хай вона буде вільна від цих голосів. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Кров Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, Сина Божого. Алілюя. Господь, ми молимося за ці нужди, Господь, які браті і сестри написали. Господи, Ти знаєш, і Тобі відомо все. Ти знаєш, Тобі відомо все. І ми молимося, Господь, розв'яжи ці проблеми. Розв'яжи ці питання. Вийди на зустріч, Господь. Виріши фінансові проблеми. Проблеми зі здоров'ям, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою силу в імені Твоєму. Алілюя. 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 Давайте молитися один за одного. Зараз будемо молитися один за одного. Помоліться за того, хто рядом біля вас. Підійдіть до нього, запитайте, як його звати, можливо. Пишіть молитися. Дозвольте. Запитайте дозволу помолитись. Познайомтесь. І просто проголосіть ім'я Ісуса Христа на цьому місці. Проголосіть ім'я Ісуса Христа на цьому місці. Господь, ми проголошуємо Твоє ім'я. На цьому місці ми проголошуємо Твою силу, Твою владу. Алілюя. Хай всяка гарячка відступить. В ім'я Ісуса Христа. Хай всяка гарячка відійде. В ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господь, за наших братів і сестер, яких нема, яких є проблема з гарячкою чи здоров'ям вдома. Господи, приносимо до престолу Твоєї благодаті. Алілюя. Мака щити рідис. Дякуємо Тобі, Господь. Ми проголошуємо Твоє ім'я на цьому місці. Ми проголошуємо Твою владу на цьому місці. Ми проголошуємо Твою силу на цьому місці. Ми проголошуємо Твій авторитет на цьому місці. Твоя ісцеляюча рука, Господь, на цьому місці. Алілюя. Алілюя. Уздоровлення, звільнення, прощення. Уздоровлення, звільнення і прощення. Хай буде на цьому місці, в цей ранок і в цей день. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Ваші люди хворі вдома, у нас є платочки, за яких ми молились. Ви можете підійти, взяти ці платочки, прийти додому і возложити в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Алілюя, Господь, Твоє помазання і Твоя сила хай буде на цих платочках. Я молюся за тих людей, Господь, на яких будуть кластися ці платочки. Господи, хай ісцеляюча Твоя сила і ім'я Ісуса Христа принесе уздоровлення, звільнення і спасіння в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Алілюя. Слава Тобі, Господь. Поклоняємось Тобі. Возвеличуємо Тебе, Господь. Даємо Тобі всю славу.
підіймаємо Твоє ім'я вище всякого імені. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Ісус! Алілюя! Прослався, Господь! В цій молитві, Господь! Хай буде благословене ім'я Твоє! Хай будеш Ти возвеличений, прославлений Бог наш! Від віку і до віку Ти Бог! Алілюя, Господь! Я дякую за помазання! Дякую за силу Святого Духа в цьому залі! Дякую за Твою присутність, Господь! Алілюя! Слава Тобі, Ісус! Хвала Тобі, Господь! Слава Тобі, Ісус! Дякую за Твою присутність! Дякую за силу Твого Святого Духа в цьому залі! За Твоє помазання, Господь! За звільнення, Господь! Вільнення від всяких залежностей! В ім'я Ісуса Христа! В ім'я Ісуса Христа! За прощення і за спасіння! В ім'я Ісуса Христа! В ім'я Ісуса Христа! Алілюя! Алілюя! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо, що Ти даєш нам віру, надію і любов. Дякуємо Тобі, Господь! Дякуємо Тобі, Господь! Славимо Тебе, Господь, і возвеличуємо Тебе! Алілюя! Вся слава Тобі! Алілюя! Слава Богу! Слава Богу, браті і сестри! Давайте дамо гарячі оплески нашому Богові! Алілюя! Слава Ісусу! Майя Васильівна, да? Алілюя, слава Богу. Присядьте, будь ласка, браті і сестри. І ми є в Домі Божому сьогодні, і ми вітаємо всіх, хто прийшов, приїхав, щоб разом поклонитися нашому Господу. І, як завжди, ми вперше вітаємо тих, які перший раз до нас сьогодні прийшли. Якщо є в нас такі браті і сестри, що перший раз в нашому залі сьогодні разом з нами, то просто підніміть ваші руки, ми вас привітаємо. Хто є перший раз? Мені здається, ви перший раз, ні? Чи не перший раз? Да? Будь ласка, от тут. Да, нічого, просто дамо вам брошурки. Алілюя. Да. Слава Богу. І там, будь ласка. Ну, Люда пішла не в ту сторону. Слава Богу. Минулого разу хтось забув апл. Пустий, правда, без нічого. Футляр тільки. На, Лена, будь ласка, мені це не треба. Хтось забув, просто я сказав. Хай буде. Алілюя. І так, хто перший раз в нашому залі, якщо до вас ще не підійшли, тримайте ваші руки підняті. От Люда роздає. Ми даємо брошурку «Божий план спасіння» і інформацію про нашу церкву. Інформацію про нашу церкву. Алілюя. Давайте ще раз привітаємо наших сестер і братів, які прийшли перший раз. І наші зібрання відбуваються кожної неділі в 11 годин, але в 10 годині є біблійна школа, молитва і спілкування. Ми раді всіх вас бачити в нашій церкві. В останній день, неділю, вірніше, місяця, ми вітаємо наших братів і сестер, в яких були дні народження протягом місяця. І ми запрошуємо Драгу, Катерину, сюди наперед, Шапоренко, Еліна, Плисенко, Наташа, Петренко, Катерина, Шарашкіна, Яна, Мазуренко, Оля, Кругляк, Михайло, Литвиненко, Віталій, Ярмоленко, Олена, Грищенко, Діна, Драник, Наталія, Русин, Іван, Красовський, Віктор, і Шувалова Оксана. Ми запрошуємо всіх наших братів і сестер. Пройдіть сюди ближче. Ми раді, що ви народились в цей час, і ми разом з вами можемо жити і славити Бога. Алілюя. Поздравляю. Вітаю, вітаю. Слава Богу. Алілюя. Слава Богу. Кожному із вас щось попалось, щось цікаве. Милость Божья з тобою. Алілюя. Це на холодильник. А це на 5, не 5 ли маленьких птиц продаються за 2 асарія. І ні один із них не забит у Бога. Алілюя. Бог пам'ятає. Радуйся, Яна, радуйся. Слава Богу. Алілюя. А це, Отче, благодарю тебе, ти услышав мене. Алілюя. Віктор, а що ж тобі попало? Успехом в любимом деле. Ну, якраз, да. Суреновичу. Не бачу, да, я прочитаю зараз. Жизнь – повна чашка, когда в ней есть ты. Ух ти.
А ти – це Бог, напевно, да? Алілюя. Слава Богу. А Рая, а вас не було в списку? А що я маю, то що, значить? Тоді треба просто нема даних, значить, про вас. От Ліні треба дати. Запиши, Ліна, зразу тепер. Молітесь друг за друга, щоби ісцеліться. Чому призвані? Правильно. Чому призвані? Амен. Алілюя. Слава Богу. Давайте піднімемо наші руки, помолимося наших сестер і братів. Господь, ми дякуємо тобі за наших сестер і братів. Ми дякуємо, Господь, за всіх, кому ти дав життя. І ми дякуємо, що ми живемо разом, Господь. І служимо разом, і поклоняємось тобі разом. Я молюся, щоб твоя благодать була над кожним із них, Господи. Твоє благословення і твоя досконала воля, Господь, хай буде в житті їхньому. І все, що ти їм сказав сьогодні, хай збудеться і хай станеться. І хай вони виконають, Господь, твою місію і твоє призначення в їхньому житті в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господь, щоб тільки твоя воля здійснилася в їхньому житті. Господи, щоб вони йшли тою дорогою, яку ти предназначив для них. Щоб вони не звертали ні наліво, ні направо, а йшли тільки за тобою, цією вузенькою стежкою. Господи, щоб вони преображалися в твій образ. Щоб вони, Господь, ставали подібними образу Сина Божого Ісуса Христа. І ті дари і таланти, які ти дав кожному із них, Господи, хай вони зреалізуються, хай вони здійсняться. І хай вони служать, Господь, тими дарами і тими талантами. Ми молимося, Господь, щоб твоя благодать, твоє здоров'я і твій захист був на їхньому житті, на їхніх сім'ях і на їхніх родинах. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це, і весь народ сказав амінь. Алілюя. Слава Богу. Слава Богу за вас. З миром по житті далі, наслідуючий рік. Алілюя. Слава Ісусу. Наше зібрання продовжується, і у нас є оголошення. Ми говорили минулого разу про дитячий табір. Будь ласка, Лена, продовжуй про дитячий табір. Для тех, кто решился, договорился со своими детьми и планирует их отправить в детский лагерь, Юлечка, встань, пожалуйста. До 20 июня нужно подать 100 гривен предоплаты, а желательно уже сейчас подать списки детей, потому что нужно забронировать билеты и знать примерное количество. Вот тут написаны даты с 9 по 14 июля первая группа, с 16 по 21 июля вторая группа. Общая стоимость, ну, приблизительно будет 500 гривен, то есть 390 лагерь и еще билеты на ЖД-дорогу. Спасибо. И если у вас, вы не давали еще свои данные, то, будь ласка, дайте данные сестре Лене. Тобто ваш телефон, день народження, щоб ми могли вас привітати. Минулого разу в нашій церкві були дві сестри. Хто пам'ятає, як їх звати? Дважди народжені, так? Да? І вони залишили, Таня і Єра, залишили диски. І якщо ви не встигли придбати, то, будь ласка, після зібрання придбайте. Це хороший альбом. І минулої неділі ми говорили, що Бог дає церкві помазання для залежних людей, наркоманів чи алкоголіків. І минулого разу тут сидів один п'яний чоловік, а його сьогодні вже нема. Так? Нема більше ніяких п'яних або людей, які потребують молитви. Я говорю серйозно, розумієте, серйозно. Тобто я вірю, що Бог дав нам це помазання. Ніхто не молився за п'яних протягом тижня? Молилися? І за випивших, і за наркоманів, так? Бог дає це помазання, Бог дає це помазання. Алілюя. І візьміть, купіть цей диск, він коштує 25 гривень, це недорого. І якщо ви знаєте людей, які страждають від цих залежностей, просто подаріть і скажіть цим людям свідчення, яке ви чули минулої неділі. Сестра сказала, що попавши в тюрму, вона обрела свободу. І 14 років вона кололася, друга, а зараз вона успішний юрист, друга вийшла заміж успішно, і Бог... А, вони обоє замужем, да? Обоє замужем, вже все... Одна дружина пастора, друга дружина юрист, і компанія в них є, і все, класна сім'я. Бог сильний спасати, амінь. Це є велике свідчення, слава Богу. І минулого неділі ми також відкривали реп-центр, молилися за Оксану і за Віталія. І ми
коли будемо збирати пожертвування, там, напевно, що в конвертах немає РИБ-центр, наслідуючий раз появиться, просто допишіть РИБ-центр, якщо ви бажаєте пожертвувати. Якщо у вас є одяг або інші речі, про які минулий раз говорилося, ви можете приносити сюди, тому що цього тижня або Лені перезвонити, і ми будемо туди ввести ці речі. Також в нас появляється група «Милосердя». Я запрошую сюди сестер, з якими я сьогодні говорив. Це Таня, це Неля і Тамара. Будь ласка, пройдіть сюди. Минулий місяць у нас якби був місяць таких становлення служінь. Ми говорили про РИБ-центр, ми говорили про дитяче служіння. І так, дай Боже, щоб кожної неділі в нас було служіння, яке візьме на себе ту чи іншу роль в тілі Ісуса Христа. І так, старшим служіння цього буде сестра Таня. І призначення служіння цього – допомагати людям, милосердям в церкві і за церквою. Це сироти, вдови, багатодітні сім'ї. Так само поза церквою – це теж саме сироти, вдови, багатодітні сім'ї. І, можливо, як ми візьмемо якесь шефство на якимось закладом, як, ну, в залежності від того, скільки в нас буде сили і ресурсів. Тому служителя домашніх груп, якщо у вас є хтось, кому ви зарадити своїми силами не можете, звертайтеся до цих людей. Розумієте, завдання милосердя не то, щоб замість мене зайнятися ділами милосердя. Ви розумієте, так? А допомогти такій нужді, якою ви, якщо ви знаєте хтось, самі вже не можете справитись. Тому що ми всі повинні бути милосердними. Ми всі повинні допомагати один одному, не чекаючи, щоб хтось десь щось поміг. Але буває нужда настільки велика, що сам ти вже справитися не можеш. Тому для цього існує милосердя. І Таня, будь ласка, ще пару слів скажи. Ну, ми би хотіли пообщатися з лідерами домашніх груп, потому что у них больше информации о людях, которые приходят на домашние группы. И, возможно, есть цепочка информации дальше, кто нуждается. В пределах церкви в первую очередь, члены церкви в первую очередь. Ну и во вторую очередь уже члены, не члены нашей церкви, люди нуждающиеся. Значит, вдовы, дети, инвалиды, многодетные семьи, малоимущие семьи в первую очередь. И... старики, пенсионеры, немощные, кто желает еще подключиться к работе группы «Милосердие», милости просим. И такая идея, что можно приносить одяг и взуття, а для этого треба приміщення, чтобы потом роздавати. Якщо ви знаєте, де є таке якесь приміщення, чи гараж, чи щось в такому виді, будь ласка, дайте вже інформацію для Тані, щоб могли там ці речі висіти, людина прийшла, поміряла, вибрала, якщо їй підходить, вона може взяти, якщо їй не підходить, залишити. Зрозуміло. Піднімемо наші руки, будемо молитися. Господь, ми дякуємо тобі за цих служителів. Дякуємо за служіння милосердя в нашій церкві. І я молюся, Господь, благослови Таню, благослови Тамару, благослови Нелю, благослови цих сестер. Господи, розмнож це служіння, дай їм мудрість, Господь, дай їм благодать, дай їм розлічення, Господь, в цих людях, розбиратися, Господь, розуміти, бачити. Господи, дай їм контакти, Господи, дай їм Твою благодать, дай їм Твоє благовоління в ім'я Ісуса Христа, ми просимо це. Хай через це служіння будеш Ти возвеличений, хай через це служіння будеш Ти прославлений, і хай завжди і у всьому Тобі буде честь і хвала, Отець, Син і Дух Святий, навіки. Амінь. Алілюя. Благословення Божого. Слава Ісусу. Алілюя. Слава Богу. Так наше зібрання продовжується. Ми будемо слухати, да, коротеньке слово. Будь ласка. Давайте ми привітаємо Мар'яну. Слава Господу, дорогая церковь. Благодарение Богу, что есть такая возможность сегодня пребывать в Его доме и читать Священное Писание и поделиться несколькими мыслями. Второзаконие, 12 глава. И здесь пятый стих повествует нам. «Но к месту, какое изберет Господь, Бог ваш, из всех колен ваших, чтобы пребывать имени Его там, обращайтесь и туда приходите». Из этого местописания мы видим, что наш Бог, который великий, чудный, дивный, крепкий, сильный, Он избирает для Себя место. Избирает место, где люди должны Ему поклоняться. И этот Бог,
который сотворил всю Вселенную, он порой избирает не помпезные здания, порой не памятники архитектуры, а вот такие помещения, в котором мы сегодня с вами собраны. Он побуждает пастора, побуждает команду помощников, арендаторов, и мы имеем место, куда мы приходим. Я хочу сказать и обратить ваше внимание, что место, в которое сегодня мы пришли, это не случайное место. Это не просто кинотеатр «Старт» на Березняках, окраине Киева. Это именно то место, которое Бог определил, другими словами, назначил для того, чтобы что-то здесь происходило. И вот это местописание отвечает нам на вопрос, для чего Бог избирает и для чего же это место надо. Здесь написано: «К этому месту, которое изберет Господь из всех колен ваших, чтобы пребывать имени Его там, обращайтесь и туда приходите». Бог повелевает нам приходить сюда. В этом месте написано. Он повелевает нам приходить сюда, и мы приходим каждое воскресенье в определенное время. Он все здесь уже предусмотрел. Группу порядка, тех, кто встречает, поющих, играющих. Ну, абсолютно все предусмотрел. И Он повелевает нам приходить в это место. Что мы и делаем. И на вопрос «Для чего?» есть также ответ. Туда приходите, обращайтесь и туда приходите. Зачем мы обращаемся сюда? Зачем мы приходим на это место? Потому что здесь пребывает имя Господа Иисуса Христа, которое превыше всех имен. Аминь. Как правильно сказал наш пастор, оно выше купола Печерской лавры. Здесь, на этом месте, пребывает имя самого Царя Вселенной, имя, которое превыше всяких бед, горя, болезней, проклятий, ну, нищеты, всего негативного. Здесь пребывает Его имя. Для чего еще нужно это место? Для того, чтобы мы могли общаться с нашим Богом, и чтобы наш Бог мог общаться с нами через прославление, через поклонение, через наши приношения, пожертвования и десятины. Это особенное место и особенное время, когда мы также можем видеть физическое тело Иисуса Христа, видеть друг друга. Когда мы на протяжении рабочей недели, может быть, в этом мире общаемся, у нас приходят разные испытания, искушения, трудности, давление, но мы приходим в воскресенье в церковь, мы видим чьи-то глаза, мы видим братьев и сестер, мы видим физическое тело Иисуса Христа, тех, кто жаждет прийти и прославлять Бога вместе. И вы знаете, здесь еще написано: «Обращайтесь и приходите». Ну, я думаю, что Бог, вернее, не думает, это так и есть, и вы это знаете, что у нас есть точная инструкция к жизни, это Слово Божье. И Бог нам говорит, куда нам нужно обращаться. Куда нам нужно обращаться за милостью, за щедротами, за покаянием. Это место. Место, назначенное Богом. Собрание Его народа. И слава Богу, подтверждением этого сегодняшнее открытие служения милосердия. Это то место, куда мы с вами приходим. Молить и просить Бога о прощении, о милости, о щедротах, о каких-то нуждах. И я очень благодарна, что, ну, мы с вами знаем Слово, что мы избраны. Я благодарна Богу, что мы те люди, которые знаем истину, что мы собираемся, приходим и выполняем Слово Божье. И, конечно же, есть продолжение этого места, 6 и 7 стих. Он очень, ну, замечательный. И здесь написано: «И туда приносите все сожжения ваши, и жертвы ваши, и десятины ваши, и возношение рук ваших, и обеты ваши, и добровольное приношение ваше, и первенцев крупного скота вашего, и мелкого скота вашего. И ешьте там пред Господом, Богом вашим, и веселитесь вы и семейство ваше о всем, что делалось руками вашими, чем благословил тебя Господь, Бог твой». Всегда, когда приходит в церкви призыв к пожертвованиям, приношениям и десятинам, ну, лично у меня это самое любимое время, потому что, ну, в это время можно проверить свое сердце. Ведь на самом деле у нас с вами нет ничего своего. У нас с вами нет того, что было бы наше. Все, что сегодня мы имеем, успех, может быть, богатство, может быть, нехватку, это все от нашего Господа. Поэтому это кратенькое слово о том, что у нас есть чудная возможность, находясь на избранном Богом месте, исполнять Его Слово и исполнять Его служение, а именно воздевать наши руки, приносить наши приношения, добровольные приношения, воздавать обеты, десятины и веселиться при этом. Давайте мы помолимся. Аллилуйя, дорогой Небесный Отец, мы благодарим и славим Тебя,
Аллилуйя. И обращаемся к Тебе во имя Иисуса Христа, во имя крови, пролитой на Христе, в благодарении, что сегодня, Господи, мы можем взывать Тебе Авва Отче, и Ты слышишь нас. Спасибо Тебе, Господь, что через кровь Христа, Боже Господь, Ты примирил нас с Собою. Мы благодарны Тебе, Господь, что Ты даровал нам жизнь с Тобой. Мы благодарны Тебе, что дал нам Духа Святого. Мы благодарим Тебя за все это, дорогой Отец. И сегодня, Господь, совершая служение, приношение, десятин, пожертвований, Господь, мы с радостью даем Тебе то, что Ты дал нам, Господь. Мы отделяем это для Тебя, Господь, для распространения Царства Твоего, Господь, для евангелизации, для прикосновения к другим людям, Господь. Мы отделяем это с радостью, Боже, радостью и весельем. Мы прославляем Тебя за то, что Ты есть наш Бог, и мы ни в чем не будем иметь нужды, а мы есть Твой народ, о котором Ты печешься. Слава Тебе, дорогой наш Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Слава Богу. І зараз у нас буде привілегія поклонятися Богові нашими фінансами. І для зручності ми зробили такі конверти. Якщо ви бажаєте, ви можете класти гроші сюди в конверт і розписати, куди ви хочете це дати. Якщо ні, ви можете просто кидати в корзину. І тут є десятина, приношення, християнський культурний центр, дитяче, підліткове, милосердя, на евангелізацію, місія призначення, на Кубу, благословіння, інше. До речі, тут немає ще реп-центру, ви можете дописати, якщо ви бажаєте. І на Кубу на цьому тижні вже буде перше, як би сказати, перерахування. Вже карточка є на Кубі, і вона вже в руках пастора. І, слава Богу, я радий, що ми з України можемо приймати участь в ділі Божому на Кубі. Так що хай Бог благословить, і хай Бог розмножить, і хай Божа благодать буде зі всіма нами. І я попрошу сестру Іру заспівати пісню. Будь ласка, да. Да. Спочатку Іра. Перед тем, как спеть псалом, я благодарю Господа за эту возможность. Я хотела прочитать небольшое стихотворение, которое Господь мне дал. Ко мне с небес любовь твоя струится, как золотой поток ручья. И по тебе душа моя томится. Меня назвал возлюбленной, и я теперь твоя. И ты, Христос, омыл мой грех своею кровью, собой наполнил жизнь мою. Твой взгляд всегда горит любовью. И я, мой Бог, тебя люблю. И в сердце у меня горит свеча твоей любви, воспламененная дыханием духа. Огонь тот вечен, реки не зальют его. И распадется всякое ярмо от тука, ярмо сомнения, неверия, всякой тьмы, то, что в плену и узах долго так меня держало. Но ты, Христос, воскрес, и славлю я тебя. У ада навсегда ты вырвал смерти жало. Аминь. Псалом называется «Не в словах молитвенных речей». Молитвенных речей и не в песнях жизнь души моей. Все оно сокрыто во Христе, все мои источники в Тебе. Все оно сокрыто во Христе, все мои источники в Тебе. Видишь ты забот моих волну и даешь мне в сердце тишину. Все желания приношу тебе, все мои источники в тебе. Все желания приношу тебе,
от зноя и несей спрячусь я в тебе в палящий день. Воспою в пустыне я тебе все мои источники в тебе. Воспою в пустыне я тебе все мои источники в тебе. Сила вражья мне кругом грозит, но в душе Господне имя щит. Полную победу дал ты мне, все мои источники в тебе. Полную победу в тебе. Ты моя опора и покой, крепости, покров, спаситель мой. Вечное блаженство дал ты мне, все мои источники в тебе. Вечное блаженство. Чудесний псалом. Це пісня моєї молодості. І в словах цієї пісні є дуже глибокий зміст. Шкода, що на екрані не було висвітлені слова, але там дуже глибокий зміст. Не в словах молитвенних речей. І не в піснях жизнь душі моєї. Ви знаєте, для деяких людей сама молитва стає якби ціллю або життям. Для деяких людей сама пісня стає життям. Для деяких проповідників сама проповідь стає життям. Для деяких людей служіння стає життям. Але ні служіння, ні проповідь, ні діяльність, ні слава, ні популярність, ні пісня, ні сама молитва не може дати тобі життя. Тому що життя тобі може дати тільки Ісус Христос. І не в щастя. Знаєте, бажаю вам щастя, да? Ми вам бажаємо щастя, щастя у Христі. Але тільки в Христі, так? Тому що саме щастя по собі, от саме щастя, воно не має життя. Саме щастя не дає повноти щастя. Багатство, фінансова незалежність, про яку так багато говориться останнім часом, не дає людині насищення. І слова цієї пісні автор сказав: вся вона сокрита во Христі, і всі мої істочники, істочники, джерела в тебе. І тоді не страшна пустиня, не страшний кризис. Взагалі, такій людині нічого, абсолютно нічого не страшне. Тому що вона навчилась, проходячи долиною плачу, відкривати в собі джерела. Відкривати в собі джерела, істочники. Сьогодні задаю я собі питання, що є моїм джерелом? Що є сьогодні твоїм істочником? Звідки ти черпаєш воду? Звідки ти черпаєш життя? Деколи треба глибоко копати, щоб докопатись до живої води. І цією живою водою для кожної з нас і для всього людства є Ісус Христос і тільки Ісус Христос. Ви розумієте, навіть не саме чудо є ціллю християнства. Сьогодні багато людей можуть поставити чудо, уздоровлення. Що ще може бути? Звільнення.
Багато речей, розумієте, які є наслідком, які є супроводженням. Ісус сказав, увірувавших, так, в нього, будуть що робити? Сопровождати. Розумієте? Якщо є невіста і молодий, так, то їх останні що? Сопровождають. А коли дружба стає основним, що тоді робиться? Щось не так, правда? Коли той, що сопровождає, стає в центрі. Неправильно. Неправильно. Бог посадив нас на небесах. Дуже часто говорилося в останні дні про віру, так? І Ісус сказав, якщо в тебе буде віра, як гірчичне зерно. І хтось, може, хоче мати більшу віру. Хтось, може, мати хоче віру, як що? Як горіх. Чи як кокос. Яка віра ліпша, кокосова чи гірчична? Ти любиш кокос? Ну, питання не в розмірах віри. Питання не в розмірах віри. Питання, куди віра посаджена. Якщо кокосову віру, таку здорову, яка найбільша націнина на землі? Насіння найбільше яке? Ну, яка косточка? Горіх, кокос, що ще є більше? Найбільша насінина. Кокос найбільша насінина? Ну, плід, ну, найбільша. Кавун, але там зернятко. Персик, горіхи. Ви замітили, що насіння невелике, правда? Плід може бути великий, так? Але найбільша насінина яка? Але це плід. Кокос найбільше. Виходить кокос, так? Біологів немає, так чи як? Значить, уявіть собі, кокос великий, так? Але якщо цей кокос постійно лежить на полочці десь, чи проросте з нього коли-небудь пальма? Ніколи. А якщо гірчичне зерно буде посаджене в добру землю, воно проросте і принесе плід. Біблія каже, що ми з ним посаджені. Розумієш, якщо твоя віра буде як кокос, якщо твоя віра буде така велика, як земна куля, але вона не буде посаджена в правильне місце, якщо вона не буде посаджена в Христа, вона ніколи не проросте і не принесе плід. Но якщо в тебе от така маленька віра, як гірчичне зерно, але вона посаджена в Христа, вона принесе плід. Питання не в розмірі віри, а питання, в кого ти посаджений. І коли Христос сказав, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, він мав на увазі не розмір віри, а землю, в яку це зерно має бути посаджене. Тільки та віра, яка посаджена в Христа, вона приносить плід. Тому я бажаю собі і всім вам, щоб ваша віра була посаджена в добру землю, яка приносить плід в 30, 60 і в 100 разів. А цією землею є Ісус Христос. Ми посаджені. Бог посадив нас в Христі Ісусі. І там написано, що ми посаджені і закорінені в ньому. Ми посаджені і закорінені в ньому. Тільки та віра, яка посаджена в Ісуса Христа, тільки та віра, яка впустила в коріння в Ісуса Христа, вона проростає і укріпляється, і приносить результат. Все інше – це перекоти поле. Можна бути біля християнства, можна знати на зубок Біблію, можна робити служіння, а не мати закоріненої віри в Ісуса Христа. І це трагедія сучасного християнства. Це катастрофа сучасного християнства. Віра велика, а коріння нема. Віра велика, але він не посаджений в Христа. Важно, щоб я був закорінений в Ісусі Христі. Тому, який би буря не прийшла, який би шторм не прийшов, тебе не вирве. Тому що ти посаджений і ти закорінений. Якщо у вас є Біблія, відкриємо Євангеліє від Івана, 4 розділ і 24 вірш. Ми сьогодні будемо говорити про молитву. І молитву як насичення.
Молитва насищення. Кожен із нас знає ті чи інші типи молитви. Івана 4:24. Саша, якщо я швидко говорю, ти візьми ручку, записуй, а потім знаходиш, хорошо? Добре? Іван від Івана 4:24. Для лінивих ми виставляємо на екран. Да? Хто не розбирається в Біблії? А чим далі, ти знаєте, кажуть, що люди розучаться писати. Тому що все комп'ютер і мобілка. А що не так? Коли ви останній раз писали? Письмо. Все електронна почта. Але мобільний, так, але ви знаєте, якось Біблія має шуршати, правда? Може Біблія бути і на моніторі, і в мобілці, але все рівно це книга. Ну, ми старе покоління. Після народження дитини, що для неї найважливіше? Молоко, мать, любов. Мать, в якій є молоко і любов. Щоб з нею говорили, посміхались. І так далі. Але що в перші секунди для дитини, що найважливіше? Щоб вона вдихнула. Якщо дитина не вдихає, її лікарі б'ють. Тому кожна дитина, яка народилася на цю землю, вона кричить. Я кричав, і ти кричав. Хто не кричав, їх тут нема. Тому що з першим криком наповнюються легені повітрям. Людина може жити без їжі 40 діб, і навіть більше. Людина може обійтись без води 3 доби, без наслідків в організмі. А без повітря, без кисню, людина може обходитись 3 хвилини. Попробуйте, візьміть зараз, засвічіть. Скільки ви можете не дихати? 3 – це для розвинутих ныральщиків. Щоб бути сильним в дусі, людина повинна навчитись молитись. І ми знаємо різні типи молитви. Є молитва прохання. І молитва прохання характеризується словом яким? Дай. Прошення. Боже, дай. Боже, я прошу, дай, спаси, благослови, помилуй, уздоров і так далі. І, можливо, це найбільш поширена молитва, так? Які ще є молитви? Вдячності, так, благодарственності. Боже, я дякую тобі, що я живий сьогодні. І що ти дав мені життя, і ми, обично, молитва така вдячності за столом звершається, так? Боже, дякуємо тобі за їжу. Благослови її. Амінь. Які ще є молитви? Ходатайство, так? Заступництво. Що це за молитва, заступництво? Це коли ми заступаємось за когось. Так? Воно має відношення і до, якби, прохання, але це ходатайство за когось. Воно може йти на інших мовах, коли ще ми в дусі за когось заступаємось, за якусь людину, за якесь діло, за якусь справу. Які ще є молитви? Поклоніння, коли ми просто поклоняємось Богові. Так, які ще є молитви? Духовної війни. Молитва духовної брані, коли ми воюємо. Так? Які ще є молитви? Є багато різних молитв. Сьогодні ми будемо говорити, ще багато, Біблія каже, всякої молитви. Але сьогодні ми будемо говорити про молитву насищення. Або насичення. Молитва насичення. І ми читаємо це місце Іоанна 4:24. Бог є дух. І ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися Богові
в дусі і істині. Що найважливіше в молитві? Чисте серце, щирість. Що найважливіше в молитві? Вогонь, віра, щирість. Вже було іскреність, а щирість – це те ж саме. Постійність. Прощення. Ти не можеш прийти, коли ти з гріхом. Молитва – бар'єр. Гріх ставить в молитві, так? Але в молитві важливо увійти в контакт з Богом в нашому дусі. Ми це місце прочитали, так? Поклоняючи, ті, які поклоняються, повинні поклонятися йому в дусі і в правді. Фактично, молитва – це дотик Божого Духа з людським духом. Це соприкосновення Божого Духа і людського духа. Це коли людина просякає, пропітується Богом. Ми молимось не словами, а духом. Хоча виражаємо нашу молитву нашими словами. Важливо зрозуміти цю істину. Ми молимось не словами, а духом. І Павло каже, коли дух мій молиться, розум залишається без плоду. Хоча багато людей думають, що молитва – це слова. Слова – це тільки вираження нашої молитви. Нам потрібно очі, щоб бачити. Нам треба вуха, щоб чути. Наш язик відчуває смак. І людині треба дух для того, щоб молитись. Без духу людина молитись не може. Я знаю християнських поетів, і така пісня «Хотів би молитися, як молиться ночью сосна, устремившись з верхушкою ввысь». І цей поет християнський, він бачив, як сосна молиться, там, як дерева, як трава, як підсніжник. Розумієте? Тобто вся природа, вона якби дає Богові славу, так? Але тільки людина може молитись Богові, якщо говорити по-справжньому. Тільки людина, в якої є дух, вона може війти в соприкосновення з Духом Божим. Якщо в тебе немає духа, якщо ти не народжений, ти не можеш війти в цю присутність. Нам треба язик, щоб чути смак. Очі, щоб бачити. Вуха, щоб чути. І людині треба дух, дух, щоб поклонитись Богу. Щоб поклонитись Богові в дусі і в істині. Тому що наш людський дух – це є наша сутність. Ефесянам 6:18. Апостол Павло говорить, що ми повинні молитися всякою молитвою і благанням кожного часу духом. Духом. Всякою молитвою. І ми перечислювали різні типи молитви, так? І прошення молітесь во всяке время духом. Питання, скільки ти молишся? Є окремий відведений час для молитви. І це має бути. І це має бути. 15 хвилин, 30 хвилин, година. І це має бути. Молитва, про яку ми говоримо сьогодні, це молитва во всяке время духом. В той определений час, і не тільки, коли твій дух дотикається або соприкасається з Духом Божим. Людина складається з духа, душі і тіла. І наша найсокровенніша частина – це є наш дух. І коли молиться наш дух, це означає молитися найсокровеннішою нашою частиною або нашою суттю. Ми повинні молитися не тільки відповідно наших думок, а згідно відчуття нашого серця. Та молитва, коли ти молишся, і ти молишся в дусі, не то, що ти заучив наперед,
Це, може, перші періоди такі, етапи молитви. Ну, коли ти молишся згідно відчуття, яке є в твоєму дусі. Тому що здатність молитися знаходиться не в нашому розумі, а в нашому дусі. Ви можете бути свідками таких поетичних молитв, які більш направлені на людей, аніж на Бога. Ви чули такі молитви чи ні? Ні? Можливо, чули. Коли людина молиться не для Бога, а для людей. Якби, вона якби до Бога молиться, але вся форма звернена на... Чи, навіть, знаєте, деякі така, пристидити людину навіть, щоб вона вразумилася. Або молитва як проповідь. Не знаю, наскільки така молитва ефективна, але здатність молитися знаходиться не в нашому розумі, а в нашому дусі. Відкриємо Євреям 10 розділ і 19 вірш. Послання до Євреїв, 10 розділ, 19 вірш. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Питання заключається в тому, чи будь-яка людина будь-коли може наблизитись до Бога? Якщо Бог – Дух, Він живе в святому святих, то наближаємося ми до Нього через кров Ісуса Христа. Священник, який ходив в святе святих, він не міг туди прийти, а якщо би прийшов, то він би впав мертвий, якщо би він прийшов без крові. Тільки той священник міг прийти в святе святих, коли він приносив кров жертви. Ми не можемо увійти в святе святих, стати перед Богом без крові Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа – це те, що дає нам можливість входити в Божу присутність. Ісус Христос пролив свою кров на Голгофі. І кров Ісуса Христа, яку Він пролив на Голгофі, вона очищає і омиває від всякого гріха. Коли ми стоїмо в молитві, і є престол Божої благодаті, і якщо в нашому серці чи в нашому дусі є гріх, то цей гріх мішає нам прийти до Бога. Як позбутися гріха? Потрібно призвати кров Ісуса Христа, яка очищає. Ми про це будемо далі трошки говорити. Якщо ти молишся, і приходить тобі мисль, що ти згрішив, що треба робити? Треба покаятись. Якщо ти молишся, і приходить тобі думка про гріх, який ти зробив і покаявся, що треба робити? Прийняти прощення. Ось тут різниця, коли тобі совість говорить в твій дух, через Дух Святий, і коли тебе звинувачує диявол. Якщо не розібратися в цих речах, то не знаєш, де диявол, де Бог, а де ти. Тому що диявол, написано, що він клеветник по-російськи, так? Він той, хто звинувачує. Він той, хто осуджує. Він той, хто хоче дати тобі почуття вини. Ти винуватий. І з цим треба боротися. Якщо якийсь гріх, який ти зробив в своєму житті, ти покаявся, ти сповідував, Біблія говорить, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Все. Бог кинув це в пучину морську і заборонено ловити, заборонено витягувати. Амінь? Амінь. Але якщо ти в своєму ходженні з Богом згрішив, і тепер ти молишся, і приходить в твоєму сумлінні думка, ти поступив неправильно, ти сказав неправильно, ти там то зробив, ти то зробив, і ти молишся, і ти кажеш, сатана пішов вон, дьявол пішов вон, сатана пішов вон, я не приймаю осудження во ім'я Ісуса. Я бачив теж таких християн. Їм Бог говорить, через їхнє сумління, що вони неправильно поступили, що вони згрішили, а вони це хочуть позбутися. Таким чином можна спалити совість. Таким чином совість спалюється. Тому це не треба ігнорувати. Якщо Бог через твою совість, твоєму дусі говорить про твою неправість, то треба призивати кров Ісуса Христа і попросити в Бога прощення. І очиститись.
ще завдяки чому ми входимо в святе святих. Ми співаємо пісню про святе святих, так? Що ми війдемо в це святе святих, входимо. Івана, 15 розділ і 16 вірш. Євангеліє від Івана, 15 розділ і 16 вірш. Ісус сказав: не ви мене вибрали, я вас вибрав, я вас поставив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб ваш плід перебував, щоб чого ви не попросите в Отця, в ім'я моє, Він дав вам. Ми часто закінчуємо нашу молитву словами «в ім'я Ісуса». Чи в ім'я Ісуса. Розумієте, різні там є наголоси, так? І, розумієте, саме слово «Ісус», як би ти його не сказав, з яким би наголосом чи придихом, воно не магічне. Воно не магічне. Тому що хтось починає копіювати, як піджаки, там і ще щось, розумієте. Але молитва закінчується в ім'я Ісуса. Що це значить? Що значить просити в ім'я Ісуса? Коли ти прийшов кудись, куди прийшов? Ну, приклад якийсь хочу провести. Прийшов в ЖЕК, і що далі? Прийшов щось просити. І тобі, в армії, припустимо, так? Прийшов солдат до... Куди? Прийшов солдат кудись там, так? Прийшов солдат в воєнкомат. І щось в нього просить. Але в чиє ім'я він прийшов? Якщо він каже, мені, хто там, підполковник сказав, щоб ти мені це дав. Він дасть, правда? Тобто, ти приходиш в ім'я когось. Ти можеш прийти і щось попросити в ім'я своє, тобі ніхто не дає. Але ти прийшов, попросив в ім'я когось вищестоящого, і тобі дають. Тому що в цьому імені є авторитет, або сила, або є влада. Тому що ти не сам від себе просиш, а ти просиш в ім'я того, хто, так сказати, дав тобі владу, дав тобі повноваження. Хороша ілюстрація. Стоїть чоловік в формі із палочкою полосатою. І їде велика машина КАМАЗ. Яка сильніша за цього міліціонера, гаїшника, так? Але він піднімає палочку, і велика машина тормозить, аж дим іде. Чого? В чому проблема? Та якийсь скіт там стоїть, худий. Худий, з палочкою. І потім хтось теж подивився. Я теж візьму палочку і поставлю. Взяв костюм, галстук, палочку виставив. Ніхто не зупиняється. Чого? Чому всі приїжджають? Форми нема. Нема влади. Нема сили закону. Тому що можна переодягнутися, а потім розоблачати. Розумієте? Можна теж прикинутись і ім'я Ісуса використовувати. Каже, і Павла знаю, і Ісуса знаю. А ви хто такі? Тому що вони кажуть, заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує. Одержимий. Він каже, мені Павла знаю, Ісуса знаю, а ви хто такі? Розумієте? Тобто ім'я Ісуса треба мати право для того, щоб його використовувати. І ми молимось до Отця в ім'я Ісуса Христа. І ось бути в імені Ісуса Христа означає бути в самому Господі. Ми стоїмо перед Отцем не завдяки нашим заслугам, не завдяки нашій досконалій поведінці. Ми стоїмо перед Богом в ім'я Ісуса Христа, тому що наша праведність і наші заслуги, як Ісая говорить, 64:6, Ісаія 64:6. Як
запачканої по-російськи, а по-українськи більш відвертіше написано, і стали ми як нечистий, і вся наша праведність наша немов поплямована місячним одіж. Ви розумієте? Немов поплямована місячним одіж. Це не просто десь там клякса якась стоїть грязь. От така наша праведність. От так ми виглядаємо перед Богом. Тому не своєю праведністю ми стоїмо перед Богом, а тільки завдяки праведності Ісуса Христа. І коли ми кажемо в ім'я Ісуса Христа, це означає, це не я прийшов, Господи, просити не в своє ім'я, а в ім'я Ісуса Христа. Я просто сокритий в імені Ісуса Христа. Ми опираємось на кров Ісуса Христа. І так само ми просто в Ісусі Христі, коли Бог дивиться на нас, коли ми стоїмо перед Богом, Він бачить нас в Христі Ісусі. Він ніби бачить самого Ісуса Христа. Він ніби бачить Його праведність. Ніби сам Христос, якби є ходатай за нас перед Богом. І ось такі молитви Бог приймає. Як молитись? Треба молитись згідно того, що є в нашому серці, а не згідно того, що є в нашій голові. Устами ми говоримо те, що є в нашому дусі. Я повторюю ще цю фразу. Ми молимось не словами, а духом. Наші уста або наші слова просто виражають те, що є в нашому дусі. І коли ви молитесь, говоріть те, що відкривається в вашому дусі в той момент, коли ви молитесь. І сповідуйте свої гріхи, якщо потрібно. Якщо ви відчуваєте, що треба славити Бога, славте Господа. Це і є молитва в дусі. Відкриємо ще раз з Євреям 10 розділ і 22 вірш. Приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого і омивши тіла чистою водою. Наша совість має бути чистою від образи. Наша совість має бути чистою від осудження. Навіть якщо наш гнів праведний. Для цього треба кров Ісуса Христа. І коли ми стоїмо перед Богом щирим серцем, коли ми стоїмо перед Богом з відкритим духом, Бог, який є світло, Він освітляє нас. І коли Боже світло приходить до нас, коли ми стоїмо перед Богом в молитві, то ми можемо побачити іще інші речі, які ми раніше не бачили. Коли людина знаходиться в темряві, шахтарі, під землею, вони не бачать весь свій бруд. Коли вони піднімаються на поверхню, можна побачити, які вони брудні. Коли людина знаходиться в темній кімнаті, вона не бачить бруду на своєму лиці чи на одежі. Коли людина приходить більше до світла, вона починає бачити то, що в темряві не видно. Інколи, коли ми молимось, ми можемо побачити такі речі в нашому серці, що ми можемо прийти в ужас. Просто Боже світло освітляє нас. Тому що коли ми приходимо до Бога з чистим серцем, щирим, вірніше, серцем, щирим, іскреним щирим, коли Бог сказав Аврааму, ходи перед лицем моїм і будь непорочним, означало, будь щирим зі мною. Коли ми приходимо так, Бог може показати нам наші неправості. Бог може показати нам справжній стан нашого серця. І коли ми це побачимо, це не для того, щоб прийти в жах, а це для того, щоб попросити кров Ісуса Христа, щоб вона очистила нас. Дуже добре про це сказав Давид в 138-му псалмі, в 23-му вірші, здається. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Це молитва. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Це сильна молитва. Псалом 138, 23, 24. Це сильна молитва. Це можна так сказати, як рентген.
Біблія говорить, якщо наша совість засуджує нас, то тим більше Бог. Кожен із нас робив знимок легень чи якогось інших органів. І ти не можеш сказати, лікар, а мені цей знимок не подобається. Тому що тут щось темне. Давайте в фотошопі ми підправимо. Щоб була класна фотографія. Ніхто цього не робить, правда? Ми можемо в фотошопі підправити наше лице, нашу зовнішню фотографію. Але коли ми на прийомі в лікаря, і коли ми робимо рентген, то ми очікуємо, що рентген, і кажемо, лікарю, зробіть добрий рентген. Що це означає, добрий рентген? Добрий рентген означає, що буде видно тріщина, якщо вона є, так? Що буде видно уражене легені, якщо там є ураження. Якщо там проблема з зубом, що там буде показана проблема з зубом. А поганий рентген – це коли в тебе є проблема, а в тебе фотографія класна. Це поганий рентген, правда? Чи це добре? Ні, поганий. Якщо ми приходимо до Бога з чистим серцем, і Бог нам показав нам справжній рентген, ми кажемо, Бог, а я піду до других. Хай дадуть ліпший знімок. Абсурд. Коли Бог показує мені стан мого серця, це означає для того, щоб його виправити. Коли ми приходимо до лікаря, і ми бачимо проблему, яку показує рентген на знімку, це означає, що там є проблема, і її треба лікувати. І Давид каже, іспитай мене, Боже, ти мене іспитай, Боже, да? І взнай моє серце. Він каже, взнай помишлення мої. Не просто зовнішні діла, а мою мотивацію, моє серце. І далі каже, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Ось це називається щира молитва. Тому треба бути дуже чутливим до голосу Бога в нашій совісті. Якщо ми не будемо чутливі до голосу Духа Божого в нашій совісті, наша молитва не буде ефективною. Якщо ми побачили, що між нами і Богом лежить гріх, його треба ісповідувати, отримати прощення, і тоді Божий Дух торкнеться нашого духа. Яка користь від молитви? Євангеліє від Матфія, 26 розділ і 41 вірш. Можливо, це слово допоможе комусь перейти на інший рівень молитви. Тому що є молитва, коли людина просто щось просить Бога. Просить, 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 просить. Якщо ти просиш одного і того самого рік або два, потім задаєш питання, а що я роблю? Що я роблю? Бувало в кого-небудь таке чи ні? Ну от я молюся, тарахкачу. А який толк з цього всього? Нікого до вас така думка не приходила? Мені приходила. Я гірший, чим ви всі. Ви святі, так? Приходила така молитва? Приходила. Я колись це розказував, я прочитав одного філософа, якщо Бог знає наперед, що буде, на що молитись? Молись чи не молись, буде так, як буде. Не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Фаталізм. Все предрешено, все рішено, молись, не молись, все равно буде так, як Бог оприділив. Я прочитав, я не пам'ятаю, це хто, здається, твір був, Гегель, філософ у Христі. Я прочитав, це мені було 18 років. Я подумав, Господи, дійсно, на що молитися? Я ходив місяць, я не ходив відповіді. А дійсно, от філософ правду сказав, на що молитися? Який толк? Ви знаєте, що це дьявол говорить? Або це означає, що тобі треба перейти на другий рівень молитви. Не то, щоб перейти, а тобі треба відкрити, можна так сказати, іще одну тип молитви. І коли ми говоримо про цю просякаючу молитву, чи молитву насичення, це молитва, коли ти контактуєш з Богом, коли ти входиш з ним в саприкосновення, ти в нього майже нічого не просиш, нічого не вимагаєш, ні за кого не заступаєшся, ні за кого не ходатайствуєш, ти просто знаходишся з ним в спільності. І ось місце, яке ми читаємо, коли вони їли, сказав, ні, це не то місце. 41-й. Саша, бери ручку і записуй зразу. Юра, допомагаємо. Я сказав, ти запиши. Ні, серйозно, я вам говорю. Я сказав, ти записав, він потім найде. Хорошо? Бодствуйте і молітесь. Не тільки ще треба молитися, а і бодствувати.
Розумієте, молитва без бодрствування неефективна. Тому що коли ми молимось, і, припустимо, приходить тобі якась мисль, яка суперечить Біблії, значить, це не від Бога. Однозначно. Можна просто молитись механічно, а розумом бути десь далеко. Або духом бути десь далеко. Говориш правильні слова 40 раз, Отче наш, чи Господи помилуй. А дух де знаходиться? В лісі. Коли молишся, бодрствуй. Коли приходиш в дім Божий, що роби? Бодрствуй. Бодрство означає не спи. Так? Буквально. Не спи. От якщо ти зараз спиш в цих кріслах, Бог каже тобі, не спи. А якщо спиться, що? Вщипни себе, так? Ну, на що було вставати з ліжка, щоб прийти в кріслі спати? Логічно, так? Та спи собі дома. А якщо я вже сюди прийшов, значить, що я буду робити? Бодствувати. Але бодствування має відношення не тільки до фізичного спання, а й духовного. Не зівай, не спи. Тому що можна прозівати. Тобто, коли ти молишся, ти входиш в духовний світ, а там багато що літає. Бути треба обережним. Або, якщо я вже молюся, так буду молитися. Якщо я вже прийшов, так буду молитися, буду щось робити. Ісус каже, бодствуйте і моліться. Моліться і бодствуйте. Тобто, коли я молюсь, який ефект дає молитва в першу чергу для мене? Чи змінює мене моя молитва? Номер один. Я можу змінювати світ. Ну, саме перше, чи змінює мене моя молитва? Чи міняюсь я, коли я молюся? Чи я стаю ще гірший? Фарисеї молилися дуже багато. Але Ісус що сказав їм? Що Ісус їм сказав? Горе вам. Вони молились на кожному перекрестку. Постали. Молились. Що не треба молитись? Треба. Але що треба? Бодствувати. Бодствуйте і молітесь, щоб не впасть в іскушення. Дух бодр, плоть немощна. Молитва, про яку ми говоримо сьогодні, це як насищення кімнати озоном. Ти приходиш в кімнату, де є озон, і ти дихаєш озоном. І людина, коли надихається озоном, вона що? Засипає, так? Окей. Оздоравлюється, правда? Я би сказав так, що піднімається її імунітет. Розумієте? Це як в кімнатах роблять дезінфекцію кварцовою лампою. Кварцова лампа. Кварцова лампа включають, всім треба втікати звідти або під одіалом сидіти. Тому що це опасно. Розумієте? Кварцують. І всі мікроби, і всякі віруси, і всяка нечисть,